Пропусти скорую, спаси жизнь. Эти слова – напоминание водителям о необходимости пропускать на дороге врачей, спешащих на вызов. Теперь нанесены на машины скорой помощи, работающие не только на территории Одессы, но и в районах области. Кожен повинен розуміти, що затримка машини на одну хвилину може бути критичною для життя будь-якої людини. І це може бути як наш знайомий, як родич або хтось інший. Тому на всі машини швидкої медичної допомоги сьогодні будуть наклеєні такі стікери, на яких буде написано «Пропусти швидку», які повинні постійно нагадувати всім учасникам дорожнього руху про те, що необхідно пропускати спецтранспорт, який їде для надання медичної допомоги хворим. Дмитрий уже 10 лет работает водителем скорой помощи. Говорит, в последнее время ситуация на дорогах меняется в лучшую сторону. Сейчас немножко лучше начали пропускать. Раньше вообще плохо пропускали. Сейчас немножко лучше. Потому что немножко полиция начала работать, проводить рейды, поэтому люди немножко начали лучше пропускать. По нормативам машина скорой помощи должна приехать к пациенту в течение 10 минут в городе и не более чем за 20 минут в области, напоминают эксперты. Однако во многом это зависит от ситуации на дорогах и культуры водителей. Задерживают скорую и пешеходы, стремящиеся поскорее перейти дорогу, и не задумывающиеся о том, что для врачей иногда имеет значение не только минуты, но и секунды. Кроме того, пешеходы, как и водители, являются полноправными участниками дорожного движения и обязаны пропускать скорую помощь с проблесковыми маячками и сигналами. Бригада скорой помощи знакомая жаловалась нам о том, что вызов Лузановка, и на пешеходном переходе Лузановки, когда загорается зеленый свет, просто пешеходы идут толпой. И бригада скорой помощи была вынуждена стоять 1,5–2 минуты, пока светофор, при том, что внутри был человек с остановкой дыхания, собственно говоря, которого везли в больницу экстренно, да, и в это же самое время они ждали, пока пешеходы не разойдутся. Еще одна проблема врачей скорой помощи – недостаточное оснащение автомобилей всем необходимым, отметил Вячеслав Полясный. К сожалению, мы сегодня не имеем 100% обеспеченный парк автомобилей того уровня, того класса оснащения, который требуется согласно законодательству, но мы постепенно движемся. Так, в этом году мы планируем еще 10 машин новых приобрести, получить до конца года. У нас сегодня уже около 70 машин есть бригад, которые оснащены согласно требований. Вот. И я думаю, что в течение там, последующего года мы выйдем полностью на 100% обеспечение машинами соответствующего качества. Большинство одесских водителей соблюдают правила и пропускают машины скорой помощи. В этом мы убедились и сами. Связано это с подобными акциями, рейдами патрульной полиции или сознательностью самих граждан не столь важно. Главное, чтобы врачи вовремя прибыли на вызов и спасли жизнь человеку. Провокації чернігівців та рейтинг виправдань від зайців. Таке буденне життя чернігівських контролерів. Олег більше року працює у тролейбусному управлінні і не раз потрапляв у конфліктні ситуації з пасажирами. В основному конфлікти із-за п'яних людей. І за те, що люди не можуть оплатити свій приїзд вовремя.
То есть, если написано, что в течение одной остановки они должны оплачивать, то они должны оплачивать. Они не понимают этого. Они думают, что кондуктор должен к ним подойти, взять у них денежку с кармана, не знаю, попросить, подергать. Штраф за проїзд у тролейбусі без квитка складає 60 гривень. Та не всі хочуть платити. Одні починають сваритися, інші просто тікають. Українське законодавство має певні прогалини стосовно контролю. А у нас, наприклад, контролери не мають права адміністративного затримання, як це є в Європі. Тобто у нас фактично, згідно законодавства, безквитковий пасажир може просто вийти на зупинці і не сплативши штрафу. Протягом року чернігівські контролери працюють з відеореєстраторами. Ті фіксують весь робочий процес та конфлікти. Проте як тільки пасажири помічають, що їх знімають, стають більш спокійними та стриманими. Але не всі. Показуєте признак? Не можу показати, тільки затерявся. Хорошо, оплачуєте штраф. Оплачувати я точно не буду, тому що то, що заплатив за проїзд. Так вийдіть там, обрали. Не можу знайти. Чому? Тому що у мене палець в кармані. У випадках, коли контролери самотужки вирішити проблему не в змозі, викликають поліцію. Йдемо на вихід. Забирайте потилочку. Днями ЧТУ запустило реаліті-шоу про будні чернігівських контролерів. Відзняте відео висвітлює різні конфліктні ситуації. Містяни запевняють, що і самі іноді стають свідками суперечок у транспорті. Ну, іноді не хочуть пред'являти пенсіон. Наверное, я просто не знаю, чому, але не хочуть. Коли переповнений тролейбус, тоді толкають один одного. Може, тільки із-за того, що переповнений тролейбус. Валентина Григорівна кондуктором працює 16 років, тож переконана, що до кожного пасажира можна знайти підхід, а не вступати в суперечки. Я з людьми вмію працювати, не виникають ніяких конфліктів, немає. На початку року чернігівці дивувалися камерам, які з'явилися у контролерів. Проте зараз до цього звикли. Є пару чоловік, які, от я не буду показувати проїзний документ, так як ви мене знімаєте, незаконно. Хоча це все в законі, от, все офіційно, як положено. У ЧТУ працює дві бригади контролерів, котрі відтепер і стануть головними героями реаліті-шоу. Перша серія має назву «Стрибки через сидіння». Про що буде наступна, поки невідомо. Адже ситуації, які виникають у громадському транспорті, передбачити важко. Проте відтепер кожен пасажир може потрапити в об'єктив відеокамери чернігівських контролерів. Купили неякісний товар. Адміністрація магазину не йде на контакт для того, аби повернути кошти або замінити продукцію. Куди звертатись громадянам та де шукати допомоги? Хоча б раз у житті, принаймні, кожен українець стикався з проблемою купівлі неякісного товару. Згідно статті 8 закону про захист прав споживачів, покупець має право вимагати від продавця замінити товар, зменшити його ціну або ж здійснити безкоштовний ремонт. Якщо ж у випадку відмови, громадянин може звернутися зі скаргою до головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області, що за адресою вулиця Сторожинецька, 115. За період з січня місяця служба прийняла 611 заяв від буковинців та здійснила 20 планових та 10 позапланових перевірок, розповідає начальник управління захисту споживачів головного управління Держпродспоживслужби Наталія Гончар. Підставою для проведення позапланового заходу є обґрунтоване звернення фізичної особи про порушення її прав суб'єктом господарювання. Позаплановий захід в такому разі здійснюється виключно за погодженням центрального органу виконавчої влади в даній сфері. В термін встановлений статтею 20 закону України про звернення громадян, тобто не перевищуючи 45 днів. Нагадаємо, протягом останніх 3 років служба мала обмеження на проведення планових перевірок у сфері захисту споживачів. З 2017 року цей мораторій зняли. Однак при цьому Держпродспоживслужба не має права здійснювати перевірку магазину без попередження. Науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко розповідає, що головним правилом європейського ринку є інтереси споживача, які важливіші, ніж інтереси виробника. В Україні ж ситуація інакша. Виробник має більше ресурсу, впливу на політику. За ним стоять гроші і не лише. А споживач, хоч це і мільйони людей, не настільки організований та проінформований. В результаті на українському ринку ті ж самі товари, що і в Європі коштують дешевше, можуть коштувати дорожче. Маса товарів тут взагалі не допускається до рівної конкуренції, створюються переваги, які врешті-решт приводять до того,
що український споживач платить більше за товари і послуги нижчої якості. І оце проблема, яка має вирішуватися в тому числі через механізми європейської інтеграції угоди про асоціацію. Основний закон, який захищає права українських споживачів, був прийнятий 91-го року. Останні зміни та доповнення до нього відбулись у 2015-му. Однак він потребує неабиякого покращення, наголошує Наталія Гончар. Зміни та доповнення частково спрямовані на гармонізацію, зокрема, з директивами Європейського Союзу. Проте реалії сьогодення залишають негативні явища. Це підробка товарів, це продаж неякісних товарів та послуг. Тому закон про захист прав споживачів, кодекс про адміністративні правопорушення та інші нормативно-правові акти в сфері захисту прав споживачів потребують подальшого вдосконалення. Лілія Лоленко, Андрій Соколовський, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 17 листопада у Слов'янську урочисто відкрили дитяче відділення Слов'янської обласної психіатричної лікарні. На фоні розбомблених семенівських будівель – це перша ластівка. Загалом обіцяють відновити всі 8 корпусів. Зараз триває етап розробки проекту. До кінця року буде закінчена ПКД на всю територію, на всі будівлі цієї лікарні. По плану розвитку до 2020 року ми повинні закінчити. Зробити капітальний зовнішній і внутрішній ремонт допомогли іноземні донори – уряд Німеччини та Люксембурзький Червоний Хрест. Були встановлені нові балконні та дверні блоки, дах, замінено систему водопостачання та водовідведення. Замінено всі електромережі і утеплено фасад. Це дуже важливо для нас показати жителі Донецької області, що в Європі ми готові допомагати встановити нормальні, удобні, добрі житті в Восточній Україні. Дитяче відділення розраховано на 35 ліжок. Загалом тут можуть приймати значно більше. Працюють кабінети окремих фахівців. Відділення відповідає всім європейським стандартам. Тут лікуватимуть від нервових та психічних розладів, зокрема аутизму. У нас предусмотрено здесь є создание дневного стаціонару для діток з аутизмом, де будуть круглосуточно з ними займатися не сколько медикаментозне лечение, сколько робота психолога, психотерапевта, эрготерапевта, реабілітолога. Це то, щоб ребенка вернуть в общество, не инвалидизировать. Плюс то напряжение психоэмоциональное, которое испытали детки во время военных действий, это, если не будет оказываться вовремя помощь, это может со временем вылиться в инвалидизацию. Аби повністю відновити цю лікарню, необхідно близько 300 мільйонів гривень. І тут знову пообіцяли допомагати уряд Німеччини і Люксембурзький Червоний Хрест. Планується також виділення коштів з обласного бюджету. Сподіваюсь, що оскільки і уряд Німеччини, і Люксембурзький Червоний Хрест взялися за цю роботу, вони доведуть її до кінця. Звичайно, якщо в принципі у них не хватить фінансового ресурсу або чогось іншого, ми готові додати з обласного бюджету. Наразі відділення в рамках європейського проєкту отримало нову побутову техніку та медичне обладнання. Крім того, було повністю відновлено прогулянковий майданчик поблизу корпусу. Сімнадцятого листопада світова спільнота відзначила Міжнародний день недоношених дітей. Цей захід започаткували у 2009 році за ініціативи Європейського фонду по догляду за новонародженими дітьми. У Дніпропетровському перинатальному центрі також долучилися до цієї події. Тут, кажуть, такі заходи дозволяють привернути увагу громадськості до існуючої проблеми. Про свій вагомий внесок лікарі медзакладу говорять з неабиякою скромністю. Це само собою розуміючися, тобто це наша або непосередньо моя робота, тобто ти її виконуєш просто як роботу, имеется в виду, ти не чувствуєш нагрузок, ти не чувствуєш от этого вот давлення, тому що ти должен помочь, должен сделать. Даже несмотря на то, що вдома є маленький ребенок, все равно, приходя домой, в первую очередь, через какое-то время отзваниваешься, спрашиваешь, как дети, которые в отделении, тобто доктору, который находится на сутках или на дежурстве. То есть, по суті, переживаємо за всіх, хто знаходиться в відділенні.
За словами лікарів, на сьогоднішній день проблема недоношених дітей є дуже актуальною. Мільйони батьків з усього світу поневолі стають свідками даної патології. Не виключенням у цьому випадку є і Дніпро. Щороку до кілограму у нас народжується 60 до кілограму, а недоношених більше 300. Життя недоношеної дитини – це дуже складна справа, яка вирішується не лише одними батьками, не лише одними медиками, не лише одними лікарями. Воно вирішується спільнотою, тому що якщо не буде наукового прогресу, то не буде життя в недоношеної дитини. Інга, мати двох дітей, згадує складні події дворічної давнини. Вона щиро вдячна лікарям за допомогу, адже саме вони дали нове життя її дітям. Ну, благодарила і Бога за те, що вони родились, за те, що вони самі дихали. Була дуже благодарна врачам за те, що вони по максимуму допомогли мені в родах, допомогли в вихаживанні. Помогли, научили, как с ними обращаться, ведь они были очень маленькие, и было страшно, страшно подойти к ним даже. А так все нормально, они у меня умнички, они сейчас уже хорошие детки, ходят, бегают, кушают, сейчас все хорошо у нас. Объектив 27 канал. Тернопільський замок зараз на оборонну споруду не схожий взагалі. Не те, що для туристів, а й для місцевих. Проте невдовзі він може стати туристичною родзинкою міста. І над цим вже зараз працює ціла команда фахівців. Вони поставили перед собою завдання виявити оборонні споруди замку, глибше дослідити призамкову територію і саму будівлю. Аби ці дані використати для подальшої глобальної реконструкції споруди. Щоб дізнатися більше про історію цього місця, у Тернополі були ініційовані комплексні дослідження. Зокрема, на території замку відбувались археологічні розкопки. Також застосовували геологічні дослідження, аби встановити рельєф. Ми встановили рельєф, що один з ровів і другий рів, тобто це є південна сторона, це є північна сторона, це вигляд на колишнє озеро. Тобто тут була широка річка і болотистість, велика болотистість. Власне, найдавніший замочок виглядав таким чином, тобто це був дуже невеликий замок. Його розміри були приблизно 40 метрів на 60. І тут, ви бачите, середина палацу, який на сьогодні збережений. Теоретичну реконструкцію замкового комплексу науковці демонструють вперше. Він у давнину займав набагато більшу територію, аніж зараз. Тут видно і межі оборонного рову, і колишні оборонні вежі. Замок стояв на пагорбі, який був з двох сторін оточений глибокими ярами. Ще з однієї – широка річка, зараз став. З фронтального боку – в'їздова брама, перед нею – міст на трьох стовпах. Так замок міг виглядати до кінця 16 століття. На замковому подвір'ї знайшли також залишок фундаментів стін невідомої будівлі. Ймовірно, там стояла ще давніша фортеця округлої форми. При дослідженні замку та призамкової території науковці опиралися і на старі документи, фотографії, малюнки. Відповідно до вже опрацьованих матеріалів створили проект реконструкції цього місця. Для початку пропонується зробити великий сондаж навколо замкової території. Це робиться підпірними стінками поглиблення всієї території. Для чого поглиблення? Щоб вернутися на ту поверхню, яка була в 17 столітті, 16 столітті. І це місцями виходить до 4 метрів. Власне, ми залишаємо теж міський історичний елемент – це сходи Гронського. І пропонуємо все, що навколо і біля готелю «Тернопіль» відновлювати, фіксувати, піднімати вище. Понизити потрібно і територію, де зараз розміщена тераса ресторану «Максим». Лише понижуючи рельєф, можна показати реальну висоту і велич замку та відкрити знайдені у нижній частині його оригінальні бійниці. Сам палац також зазнає змін. Заміна покрівлі. Тобто сьогодні оцинкована бляха – це вже не замок. Значить, це має бути черепиця, має бути відповідного кольору. І другий момент, на тих вежах, на тих резолітах, які сьогодні не сприймаються, як вежі, пропонується підняти дахи, тобто оці шпилі. І третє, це старої частини замку, старої частини цього палацу, повністю зняти штукатурку.
розчистити кам'яну кладку. У планах повністю відновити вікна, аби вони виглядали як в 17 столітті. Навколо замку – мури. До них через фонтан Сльозегрунського пролягатиме сучасний місток, який слугуватиме оглядовим майданчиком. А під сходами у проєкті тунель, щоб відкрити для огляду увесь реконструйований мур. На ділянці перед замком всі віднайдені фундаменти заекспонують, а також тут розмістять стоянку для туристичних автобусів. Дослідження замкової території заплановано проводити і наступного року. Завдання номер два в нас підготувати оцю територію, де була знайдена стіна, продовжити поглиблення також до основи замку і забрати звідти дві трансформаторних підстанції. Ось ця частина, яка до кінця нам не далася в цьому році, але яку ми хочемо здолати в наступному році, це пошук власне того бастіону кутового, який приблизно межує з шинком. Це Віталій Шевчук, вчитель фізики. Він 15 років відданий своїй справі. До методики викладання на уроках чоловік завжди підходить з відповідальністю та інноваційними поглядами. Часто постає потреба продемонструвати дітям різного роду явища, процеси, просто цікаві відео. Але більшість цієї інформації, практично вся, вона доступна лише англійською мовою або російською. А українською мовою був повний вакуум і було просто непереборне бажання цю ситуацію виправити. І це йому вдається. Впродовж року чоловік разом із своїми однодумцями створили більше сотні роликів, пов'язаних із природничими науками. Що таке ген? Так називається перше відео Віталія Шевчука. Воно пов'язане з біологією і більше є таким популярним викладом основ клітинної біології, скажімо так. Воно мені дуже сподобалося, це відео австралійського каналу. Ми з цього каналу перекладали також ще інших відео багато, і про РНК, ДНК, про будову клітини. Нині цікавих та пізнавальних роликів, створених руками вчителя фізики, більше 100. Тут можна знайти і фільми про ДНК, і про будову клітин, і про теорію відносності. Майже всі його учні знайомі із його роботами. На цікавій науці ми можемо знайти не тільки фізику, біологію, а також географію, математику, тобто всебічно можемо розвиватися завдяки цьому проєкту. Я вважаю це своєрідним навіть таким закликом до наукового розвитку, адже не кожна людина може, якби прочитавши якусь статтю там з Вікіпедії, той саме зрозуміти так доступно, як розповідає наш вчитель. Віталій Павлович старається зробити контент для всіх мас, і мені особливо сподобалося відео там, де він зробив переклав відео про хребці людей, чому старші люди вони виглядають нижчими. Основна мета простого вчителя фізики – зробити не тільки пізнавальний та нетрадиційний урок для учнів, а й зацікавити інших. І це йому вдається. Проект «Цікава наука» – найпопулярніший за кількістю підписників та читачів у Фейсбук та Ютуб. Але, напевно, важливіше буде не те кількість підписників, а їхня активність, тобто кількість переглядів. В середньому охоплення аудиторії одного відео в середньому – це в районі 30-40 тисяч осіб охоплення. Було в нас одне відео, в якого переглядів більше 3 мільйонів вже станом на сьогодні. Випущено було місяць тому. Альтернативна математика називається. Та на цьому зупинятися Віталій Шевчук не збирається. У планах чоловіка створювати власні ролики про цікаву науку. Любов Данча, Роман Мельничук. Новини Рівного. З нагоди 100-річчя від дня народження письменника Михайла Івасюка у Чернівецькому національному університеті відбулась наукова конференція, присвячена його творчості. До неї долучилися прихильники відомого буковинця, науковці та безпосередньо нащадки славного роду, які з'їхались на цю подію з усіх куточків України. На наукову конференцію приїхали 34 представника родини відомого письменника, літературознавця, фольклориста Михайла Івасюка зі Львова, Києва та Чернівецької області. Серед присутніх і онук Михайло Павлюк. Розповідає, що дідусь завжди був трепетний та уважний до виховання. Я добре його пам'ятаю, мені було якраз 8, 9, 10, 11, 12 років.
це постійна робота над собою, це постійна така працездатність і разом з тим життєлюбство, незважаючи на те, що в житті дуже багато мав негараздів, бід, його висилали на Соловки, він був на Печерлазі, його не брали на роботу, він втратив найдорожче, він втратив сина Володимира Івасюка. Але незважаючи на все це, Михайло Івасюк мав життєстверну позицію у житті, любив працювати, писати та виховувати. Ректор Чернівецького національного університету Степан Мельничук каже, не читати твори відомого письменника неможливо. Там закладено багато буковинської історії з 16 століття до наших днів. Досить глибоко вникав в історію, вивчав і виклав її на сторінках своїх романів. І от що мені теж сподобалося і вразило, що у цій його роботі, зокрема у фольклористиці, приймав участь Володимир Івасюк, син. І мені здається, що оті нотки у піснях Володимира Івасюка мають якесь таке ірраціональне походження саме з праці батька, з праці Михайла Івасюка. У 1979 році Михайло Григорович зазнав страшного удару долі, поховав 30-річного сина Володимира. Батько на 16 років пережив первістка і до кінця життя так і не оговтався від горя, який намагався перелити у рядки монологу перед обличчям сина та елегії для сина. З нагоди старіччя від дня народження Михайла Івасюка Чернівецька науково-обласна бібліотека презентувала розгорнуту книжкову виставку у ЧНУ, на якій представила 75 видань, починаючи з перших романів до останніх публікацій, які вийшли після смерті Михайла Івасюка. Ми представили його наукову дисертацію, яку він писав по Сільвестру Яричевському. Ми представили спогади про нього, поетичні присвяти йому. В роботі він був дуже скрупульозний, дуже такий вимогливий. Він все досліджував. Перш чим написати якісь романи, бо що він дуже все виважував. Лілія Луленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Артем плаванням займається недовго, 10 разів, і у нього вже все виходить. Ниряти під водою, робити зірочку, затримувати дихання. Для мене це було не так просто, але я зміг побороти свій страх і вирішив це настроєм. Були важкі, були легенькі, було ниряти, було торпеду робити, була зірочка, був поплавок. Я ледве-ледве на останній секунді не задихнувся, коли робив поплавок. А мені сподобалося, коли ми грали перегони, там ми були забирали букви. Дві команди – Немо та Аріель – за кожну вболівали батьки та однокласники. Обидві команди показали найкращі результати, тому переміг хороший настрій. Я займаюся плаванням 3 роки. Мені подобається плавати. Я ходжу на додаткове плавання, я плаваю. Мені подобається. Ми робимо всякі праві, зірочки і поплавоки. Сьогодні в нас відбувалося змагання і мені найбільше сподобалося плавати, але найбільше під кольцями. Нас підтримували вчителі і наші однокласники. Сьогоднішнє свято мені дуже сподобалось. Я отримав нові враження, я був з батьками. Сама краща конкурс, який мені сподобався, це коли ти ниряєш і шукаєш камінці. Мені дуже подобається плавання. Я на нього багато не ходжу, але я буду ходити на нього. Свято організували для дітей та батьків. Юні плавці похизувались вміннями, а батьки пересвідчили, що їх чада ходять в басейн не даремно. Родинне свято – це добра традиція в цьому навчальному закладі. І сьогодні воно виходить за межі усіх відомих стереотипів. Тобто розриває стереотип навчально-виховного процесу, коли батьки спільно з дітками змагаються. Ми перебували в дуже невимушеній атмосфері, панували чудовий настрій. Загалом слова вдячності власне педагогічному колективу і те, що вміють зорганізувати і добре налаштувати дітей. У мене тут через цю школу, скажімо так, прийшло вже ще 4 дітей, так. От зараз 2 менших тут займається. Ну, подобається басейн, подобається школа, колектив. Все чудово, на високому рівні. От мене дочка сьогодні приймала участь в цих змаганнях. Команда «Немо» вболівала так серйозно.
Ну і менший син також, Ілля, також був присутній, йому було досить таки цікаво і дуже любив плавати. Діти надзвичайно задоволені, ми як батьки сьогодні побачили, що дійсно дітьми займаються, все супер організовано, в якому на рівні підтримується чистота, ви бачите, яка вода, яка організація. Ми дуже задоволені цим, особливо хочу подякувати нашим педагогам, що за те, що вони організували нас, дуже приємно, що вони запросили батьків. Батьки зі свого боку подивилися, в яких умовах займаються наші діти. Обов'язково це треба проводити, щоб ніколи не було ніяких домислів і сумнівів, що в нас таке проводиться. У Тернополі 35-й садок – єдиний заклад такого типу з басейном. Тут навчається понад 500 вихованців, і тренування в басейні обов'язкове і безкоштовне. Ідея виникла спонтанно, тому що ми вже 2 роки працюємо в цьому басейні, який відремонтували з ініціативи мера міста і Ольги Петрівни Похиляк, начальника управління освіти. До того, мушу зазначити, 10 років басейн не працював, не функціонував. Після ремонту 2 роки вже пройшло, і ми хотіли показати батькам, що дітки вміють, що ми їх навчили, і що це все працює, що це не даремно витрачені кошти, що це все працює на задоволення діткам. Потрібно сказати, що у нас не тільки школярі плавають, а у нас плавають дітки від 3-річного віку, тобто від ясельної групи. Вони з задоволенням йдуть з кругами, щасливі, двічі в тиждень вони тут плавають. Наразі триває співпраця з керівництвом 16-ї школи, учні якої також зможуть відвідувати басейн. Такі змагання та конкурси у 35-му садку планують зробити традиційними. Пошук кінозірок розпочато. У Івано-Франківську стартував дводенний кастинг на ролі у майбутніх україномовних стрічках. Шукати талановитих, яскравих та амбітних на Прикарпаття приїхала відома столична кастинг-директор Алла Самойленко. Франківськ мені дуже цікавий, мені дуже подобаються франківські актори. Я неодноразово про це казала, що вважаю, що це дуже потужний театр для кіно. Не знаю, що тут робиться з ними, з цими акторами їхній керівник, але мені дуже подобається результат. Жодних обмежень у віці чи типажі. Головне – бажання та талант, переконані організатори кастингу. Кінозавісу про те, що і де зніматимуть, столичні гості відкривають неохоче. Втім, із деякими планами все ж поділилися. Це великі проекти, які будуть зніматися також тут на Західній Україні, наприклад, «Довбуш» і «Захар Беркут». Так. Якщо казати конкретну стрічку, з якої я сюди приїхала зараз, з пробами, на яку ми сюди приїхали, вона називається дуже оригінально, вона називається «Секс і нічого особистого». Коридори Івано-Франківського драмтеатру буквально тріщать бажаючими стати зірками великих екранів. Андрій – один із них. За недовгу акторську кар'єру хлопець вже спробував свої сили у деяких проєктах. Та зізнається, його велика роль ще попереду. Марія теж творча особистість. Та зніматися в кіно нагоди не випадало. Хоч актрисою, зізнається, жінка мріяла стати здавна. Проте досі грала лише життєві ролі. Я більше якось орієнтуюся на якісь серйозні проєкти. Оскільки в мене такий типаж, ну, я не дуже комедійний актор, хоча були випадки, коли мене кидали в роботи в десь комедійній ролі, я десь так орієнтуюся на щось таке серйозне. Головну роль я вже свою зіграла, я мама 3 дітей і дружина, так що головні ролі вже в мене є, а тут як повезе, ну, хочеться спробувати себе щось трошки в іншому амплуа. Сьогодні був перший день кастингу, а вже завтра актори випробовуватимуть свої сили у роботі з акторськими текстами. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Гаргара, канал 402.